Вітаю, я Олексій Осяніков. І сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі на закон збереження імпульсу та на реактивний рух. А що таке наука фізика? Це природнича наука, вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухали. Це Тесла, Фермі, генштейн, ландау, ландау. і Ньютон, Дослідників чимало. Це так, цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе. Фізика класно. Сто процентів. Визначить силу тяги. Повітряно-реактивного двигуна літака. Що летить зі швидкістю В. Витрата палива та повітря, що потрапляють до двигуна, мю 1 та мю 2 відповідно. Швидкість продуктів згоряння на виході з сопла двигуна відносно літака дорівнює У. Зразу прокоментую, що таке витрата. Це маса палива за одиницю часу, яка поступає до двигуна, і відповідно. Маса повітря, що поступає до двигуна, це у нас міл 2 Ну, пишемо дано. Визначити силу тяги. Значить, Давайте зразу подивимось, які сили діють на літак наш. Вперед це наша реактивна сила тяги. Назад це у нас сила опору. Вниз у нас сила тяжіння. І вгору так звана піднімальна сила крива. Літак рухається рівномірно, тому сума всіх цих сил векторна дорівнює нулю. Крім того, якщо розглядати в проєкції на горизонтальну вісь, то літак рухається з постійною швидкістю. І відповідно прискорення дорівнює 0, тобто за модулем сила опору дорівнює силі тяги. От тепер будемо визначати нашу силу тяги. Якщо ми визначимо силу тяги, до речі, ми ще й можемо визначити така сама буде сила опору. Давайте тепер зробимо таку дуже хитру штуку. Перейдемо в систему відліку що пов'язана з літаком. Вона буде інерціальною, бо літак рухається зі швидкістю В. Тому і закон збереження імпульсу, і відповідно другий закон Ньютона в імпульсній формі буде у нас працювати. З якою швидкістю до літака потрапляє повітря? Воно потрапляє зі швидкістю В, тобто у нас є імпульс повітря. мінус МВ. Літак рухається вперед зі швидкістю В. За умовою повітря потрапляє. В двигун відносно літака зі швидкістю V в цей бік. Тут ми додамо, що V у нас буде сюди. Це швидкість літака. Далі. І тут відповідно маса повітря. Далі. Імпульс. Продуктів згоряння. Продуктів згоряння. Це у нас що? Мінус маса продуктів згоряння на У. Тепер обрахуємо зміну імпульсу літака, якщо б у нас не було сили опору. Зміну імпульсу вона буде однакова, що в рухомій, що в нерухомій системі координат. Це буде до літака. Доєдналося повітря і витікли продукти згорання. Продукти згорання. Записуємо. Мінусем повітря на В. Ось цей мінус я враховую. І тут мінус на мінус дає нам плюс. Продукти в згоряння. Помножити на У. Тоді запишемо другий закон Ньютона в імпульсній формі. Дельта П поділено на Т. Це у нас сила тяги, зміна імпульсу за час. Тепер розпишемо. Це рівняння і відповідно зміну імпульсу в проєкцію на вісь Х, яка направлена за швидкістю літака. І отримаємо, що дельта П дорівнює мінус М палива на В, плюс, а тепер увага. Маса продуктів згоряння. У нас повітря в літаку не накопичується. Тобто, скільки туди повітря потрапляє, стільки й вилітає за масою разом спаленого цього повітря, разом з продуктами згоряння палива, з сопла літака. Тобто тут це буде маса палива плюс маса повітря помножити на У. Тоді остаточно. Мінус маса повітря на В, плюс маса палива, плюс маса повітря на У. І все це розділимо на Т. Будемо ділити. Почленно цей вираз на Т. Отримаємо. Маса повітря на Т. Тут буде у нас маса палива на Т. Помножити на У. І буде ще у нас знову маса повітря на Т. Помножене на У. Ну, а тепер подивимось на ці дроби. Маса повітря на Т і маса палива на Т. Це у нас і є відповідно, що μ2 2 це маса повітря на Т, Мю1 це маса палива на Т. Тоді маємо. Плюс 2 у. І відповідно, сила тяги у нас буде дорівнювати у мінус В. Ім 1 на У. Так. Все отримали остаточну відповідь? Тепер наступна задача. З ракети масою М велике викидаються продукти згоряння порціями, маса яких М маленьке зі швидкістю В відносно ракети. Визначити швидкість ракети після N-ної порції продуктів згоряння. Дію сили тяжіння та опором повітря знехтувати. Ну, будемо уявляти, що це десь далеко у відкритому космосі. Дано. І позначимо шукану швидкість V з індексом n. Пишемо закон збереження імпульсу для першої порції. МВ зі знаком мінус, тому що ми вісь направимо. Той бік, куди летить ракета. Так? Відкинулася перша порція, полетіла сюди. Відповідно, ракета полетіла вперед. мінус М. Вже маса ракети зменшилась на масу палива, яке викинулось, на В1. Це загальний імпульс системи, і він з самого початку у нас початковий був нуль. Ось ми отримали зразу вираз, з якого ми можемо знайти першу швидкість. Далі переходимо для, до наступного кроку. І щоб нічого не вигадувати, щоб рівняння у нас були однотипні, ми зробимо таку штуку. Ми перейдемо знову в систему відліку, яка рухається разом з ракетою зі швидкістю В1. Тоді, в цій системі у нас імпульс знову таки нуль. А кінцевий імпульс. Вилетіло, вилетіли наші продукти з І вперед полетіла вже така ракета. І знову таки нуль. І ми знайшли в цій системі відліку другу швидкість. Це у нас буде що? МВ на М-2М. Тоді повертаємось назад в систему відліку, що пов'язана із землею, і отримаємо, що швидкість ракети в цій системі В2, позначимо її через штрих. Це буде у нас що? В1 плюс В2. 2. Це у нас буде МВ на М-М плюс МВ на М-2М. Далі знову переходимо в систему відліку, що рухається з разом з ракетою вже зі швидкістю В2 штрих. І Знову випускаємо наші продукти згоряння назад і ракета. Вже три рази ми викинули цю масу. Так, і знаходимо в 3 Знову повертаємось до системи відліку, що пов'язана з землею. Тобто, додаємо до цієї швидкості цю швидкість. Система відліку рухається зі швидкістю v 2 штрих. Отримаємо В3 штрих. Повторюючи цю процедуру n раз, ми отримаємо, що наша кінцева швидкість після n вилітів, треба його по аналогії, давайте тут штрих поставимо, що це система, і тут штрих поставимо. Раз, так, почали, то це буде MV, виносимо задушку, і тут 1 на M-M. 1 плюс 1 на M-2M, плюс 1 на M-3M, плюс і так далі, плюс 1 на M-N m маленьке. Все. Ось ми отримали такий вираз. Давайте трошки його проаналізуємо. Коли ми вивчали з вами реактивний рух. Ми е, вивели формулу, якщо б у нас був випадок, що миттєво викидається все паливо. І давайте порівняємо, якщо ми будемо викидати паливо порціями, і якщо викинемо зразу все паливо. Що у нас буде? V, N'. В Н' цьому випадку, якщо все викидаємо зразу? Це буде N помножити на M на V і поділити на M мінус Н М. Н Так, ви бачите, що вирази у нас різні. Тобто Ось ця сума зовсім не дорівнює NV поділено на m НМ. Тому це розбиття на маленькі якісь проміжки часу дає нам можливість обрахувати кінцеву швидкість більш точно. Тепер переходимо до наступної задачі. На санчатах закріплено гармату, з якою зроблено постріл під кутом альфа до горизонту. Швидкість виліту снаряда відносно Землі дорівнює В. Санчата після пострілу проїхали до зупинки шлях С. Коефіцієнт тертя санчат мю. Визначте відношення маси снаряда до маси платформи з гарматою. Запишемо другий закон Ньютона в імпульсній формі. F на T, P снаряда плюс P Гармати. Мінус 0 вектор, тому що спочатку і гармата, і снаряд були в стані спокою. Імпульс дорівнював загальний 0. Що таке F? Це рівнодійна всіх сил, що діють на тіло. Це у нас в момент пострілу. Це у нас mg. Це у нас n. Поки що в момент пострілу ніяких сил по горизонталі на санчата не діють. Вони поїдуть тільки після пострілу. Будемо вважати, що час пострілу дуже маленький, миттєво це відбувається після пострілу, і тільки тоді е, у вас виникне сила тертя, яка буде направлена вперед. Але зараз вона нам тут не потрібна. Тому виберемо осінь і запишемо це рівняння в проєкції на горизонтальну вісь. Проєкція рівнодійної сили. дорівнює нулю. Тому мінус. Маса гармати. На У. Це імпульс гармати. Ось він. Тепер проєкцію цього імпульсу рахуємо. Маса снаряду. На В. І на що на косинус альфа. І все це дорівнює нулю. Що ж відбувається з. Іншої проєкції. Для розв'язку задачі нам інша проєкція не важлива. Але під час пострілу буде змінюватися сила реакції. Вона буде зростати, поки снаряд буде розганятися в гарматі. Таким чином, щоб скомпенсувати зміну цього імпульсу. Ну і тоді ми отримуємо початкову швидкість гармати. Це у нас маса снаряду В косинус альфа поділено на масу гармати. Тепер з цією початковою швидкістю санчата починають рухатись, на них діє сила тертя. Тепер ми можемо інший малюночок намалювати. Вже у нас гармата відстрілялася, санчата порухались. І що у нас буде? Сюди буде, сюди буде маса гармати. на Ж. Сюди буде сила реакції. Сюди буде сила, сюди буде сила тертя. Сила тертя. І сюди буде. Початкова швидкість У. Модуль якої ми знайшли. Тоді запишемо просто другий закон Ньютона, таким, який ми його звикли записувати в задачах динаміки. М гармати помножено на А. Це векторна сума. Всіх цих сил теж треба було вектори поставити. Е, отримаємо, що F це у нас маса гармати G плюс сила тертя плюс сила нормальної реакції. Виберемо вісь Х вправо, спроєктуємо другий закон Ньютона на цю вісь. Сила тертя дорівнює маса гармати на її прискорення. З іншого боку, сила тертя – це у нас коефіцієнт тертя на силу нормальної реакції опори. Яка в даному випадку буде дорівнювати, після того, як снаряд вже вилетів, буде дорівнювати МЖ. Підставляємо Н сюди, силу тертя сюди, отримуємо мж дорівнює М гармати А, гармати. Скорочуємо масу. Отримуємо, що А у нас дорівнює НЖ. Ну і тепер у нас стандартна задача з кінематики. У нас є прискорення, яке направлено проти початкової швидкості У. Нагадаю, це була у нас маса снаряду на В косинус альфа поділено на масу гармати. І є шлях, який проїхали, проїхала гармата до. Зупинки. Що ми отримаємо? С це у нас що? Кінцева швидкість. Мінус початкова швидкість в квадраті. Кінцева в квадраті теж. І поділено на два прискорення. Але прискорення направлено протилежно початкової швидкості, тобто тут буде мінус 2А і. Отримаємо остаточний результат маса снаряду на В. Маса снаряду в квадраті В в квадраті косинус квадрат альфа на маса гармати в квадраті і тут, підставляючи, А отримаємо 2 μг. Ну і тоді маса гармати в квадраті на масу снаряда в квадраті це у нас буде що В квадрат косинус квадрат альфа. На 2 μ с. Ну і відповідно. Давайте отут запишемо нашу кінцеву відповідь. Маса гармати поділена на масу снаряда дорівнює. Квадратний корінь добуваємо з цього виросу. Будемо мати В косинус альфа на корінь 2м GS. Ми можемо перевірити розмірність цієї формули. Ця величина повинна бути безрозмірною, бо відношення мас є безрозмірною величиною. Тут у нас що? Зверху. В косинус альфа 2 ню ж С під коренем. Це у нас що? Метри. За секунди тут корінь, метри на секунду в квадраті. На метри це дійсно безрозмірна одиниця. Це була остання задача на сьогодні. Лунає дзвоник. І я прощаюсь з вами до наступних зустрічей.